З початком осінніх шкільних канікул патрульні вкотре нагадали містянам, особливо дітям, про безпеку на дорозі. Знаєте, що в вечірній час пішоходи повинні пересуватися по проїжджій частині, або якщо переходять, або повз світлу стрічку, яка відбуває. Даруємо вам таку світлу стрічку, обов'язково одягай і правила дорожнього руху вивчай, читай. Дякуємо. Практику своєму лучшому. Дякуємо. Друкована література з правилами дорожнього руху та світловідбиваючі елементи малеча отримала від поліцейських. Такі заходи покликані попередити виникнення нещасних випадків на автошляхах. Сьогодні проходить акція «Безпека дорожнього руху». Так як зараз діти знаходяться на канікулах, ми на постійній основі проводимо дітям заняття по правилам дорожнього руху. Також нагадуємо і дорослому населенню, що треба користуватися світловідбивальними елементами. Правоохоронці наголошують, врятувати життя часом може і колір одягу пішохода. Наприклад, якщо це буде білий, рожевий, жовтий, салатовий, то 30 метрів можна помітити пішохода. Якщо це буде темний одяг, це помітять за 10 метрів, за 15. Всі ми розуміємо, що скоро буде у нас і мокрий асфальт, тому водій може не встигнути зреагувати навіть за 30 метрів і може статися дорожньо-транспортна пригода. Якщо людина буде з цими елементами, ось цими стрічками, наприклад, їй дуже буде помітно і її помітять за 150 метрів. Варто відзначити, що таку акцію від поліцейських діти сприйняли з цікавістю. І навчені правилам дорожнього руху обіцяють сумлінно їх дотримуватись. Щоб коли ми були на або йшли в магазин, щоб ми знали, наприклад, якщо їде машина, щоб ми знали зупинитися, подивитися, щоб вона нас не збила. Щоб коли йшов уночі, тебе не збила машина. Вони є на курсі. Ну, щоб тебе не збила машина. Ти користуєшся ними? Так, на руці, на самокаті, візді. На постійній основі проводять шкільні офіцери поліції і профілактичні заняття з дітьми у школах. Під час зустрічі в ігровій формі навчають безпечної поведінки у повсякденному житті. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.